Здали нерви. Китаянка навмисно кашляла на стюардесу, а потім влаштувала бійку просто в салоні літака. Пасажирка рейсу Thai Airways влаштувала істерику, коли по прильоту до Шанхая пасажирам повідомили про перевірку на коронавірус, яка затягнулася на майже 10 годин. Спершу нервова пасажирка вимагала випустити її з літака, а потім почала демонстративно кашляти на членів екіпажу, які намагалися її заспокоїти, і влаштувала бійку. Зрештою, після вмовлянь жінка погодилась дочекатися завершення перевірки.